Слава Збройним силам України! Під такою назвою «Укрпошта» випустила серію нових марок, кожна з яких відображає окремий вид Збройних сил та окремий рід українських військ. Тираж маркового аркуша – 1 мільйон екземплярів. Марку ми випускаємо сьогодні з вдячністю для наших Збройних сил України. Аркуш містить 6 марок. Це благодійна марка. Вже ми випускали благодійні марки і продовжуємо. Тому кожен споживач, який придбає цю марку, він буде залучений до збору коштів для Збройних сил України. Окрім марок, також випущено 6 листівок та 6 видів конвертів з емблемами військ ЗСУ та конверт «Перший день». Сьогодні у нас 14-го числа, вона вже є в вільному доступі для всіх відділень поштового зв'язку, а також в онлайн-магазинах. 120 гривень коштує 1 листочок, листівка коштує 10 гривень, конверт коштує 6 гривень, конверт першого дня 15 гривень. Поштові ескізи створив художник з Краматорська Антон Хрупін, який раніше працював над створенням марки «Вільні, незламні, непереможні». Скільки марок можна бути? Всі люди, які забажають придбати марки, будуть задоволені в повному обсязі, як конвертів, так і марок. Спецпогашення буде відбуватися сьогодні, 14-го числа, в день спецпогашення, і завтра.